Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Всім привіт! Ще трошки новорічних хайлайтів, і на десерт у нас топ-10 данків першої частини сезону Суперліги Фавбет відкриває десятку бігмен Запоріжжя Максим Нікітін. Ну, лукпес від Михайла Горобченка та політ Євгенія Сорочана, але й обгравців Дніпра на 9-му місці. На 8-й позиції MVP минулого сезону Володимир Конів і Ігор Верзденко в матчі проти Запоріжжя. Ромео Сміт зі своїм вибуховим завершенням на 7-му місці. Атлетичний данк з двох ніг від американського легіонера Старого Луцька Стейсі Томаса на 6-му місці. Скучили за алеюпами від Дніпра? Окей, Михайло Горобченко та Даніїл Ципало на 5-му місці в десятці. Відповідальний за хайлайти зі столиці Вадим Заплотинський з Київбаскета переїжджає в чужі 3 секунді Маркоса Льюіса. Івано-Франківська зв'язка Сергій Старцев та Ілля Кабацюра подарували нам черговий шедевр і посіли третє місце в нашому хіт-параді. Хайлайт-машина з Рівного Олексій Соловйов облітає Ігоря Доминенка і залітає прямісінько на друге місце. Ну і на першому місці ще один алеюп дніпровського виробництва. Асист від Горобченка, реверс-данк від Ципала. Це топ-хайлайт від лідерів сезону Суперліги Фавбет.